Шановні могилянці, шановні студенти, я звертаюсь до вас з приводу опитування якості навчання викладачами Національного університету Києво-Могилянської академії. Нам потрібно почути ваш голос, нам потрібно почути вашу думку. Як ви вважаєте, відбувається викладання на тих курсах, які ви прослуховуєте? Навколо опитувань є велика кількість міфів. Один з таких міфів нібито полягає в тому, що хтось з адміністрації буде відстежувати критичні зауваження студентів, карати цих студентів і виганяти з академії. Я вас можу запевнити на всі 100%, що такого не буде, тому що це практично неможливо зробити, і тому що в університеті немає тих людей, які би зацікавлені це робити. Тому, будь ласка, не звертайте уваги на ці нерозумні, відверто скажемо, міфи, і я дуже прошу вас, я особисто вас запрошую взяти участь в опитуванні якості викладання. Опитування знаходиться за адресою qa.ukma.edu.ua. Для початку необхідно зареєструватися в системі. Існує два варіанти реєстрації. Перший – за номером студентського квитка та індивідуальним податковим номером 10 цифр, та другий – за номером студентського квитка та номером паспорту 6 цифр. Той, хто зареєструвався під час минулого опитування, має можливість скористатись попереднім логіном та паролем. В разі необхідності відновлення пароля треба перейти за посиланням «Вхід» та скористатися функцією «Відновити». Чим більше студентів візьме участь в опитуванні, тим репрезентативнішою буде вибірка і, відповідно, тим якіснішою і чіткішою буде оцінка якості викладання. Дякуємо за участь!